У львівський заклад Вапіано Роман прийшов давати інтерв'ю журналістів. Прийшов трішечки раніше, сів за столик, та несподівано до нього підійшов офіціант і виштовхав його на вулицю. Це Роман Кисляк, у нього ДЦП. Він просто розмовляв по телефону і шукав жінку, з якою мав зустрітись. Та його вигнали із закладу. По телефону розмовляю, мене чоловік ззаді хопає, а потім він мене тащить. Виводить з ресторану. Роман – відомий у Львові переселенець з Донецька. Про нього неодноразово знімали сюжети, писали статті. В той день про інтерв'ю з ним домовилась і Мар'яна. Коли прийшла, побачила, що замість того, щоб сидіти в кафе, він чекає її під дверима. Того вечора я хотіла підійти, власне, до адміністратора і з'ясувати причину, чому так сталося, тому що в нас наперед це було узгоджено. Але Роман запротестував, мотивувавши це тим, що всі ми є християни і, в принципі, їм треба пробачити. Та новина поширилась в інтернеті. Люди стали на захист Романа. А заклад, який славився хорошою кухнею і, до речі, пристосованим для інвалідів приміщенням, блискавично перетворився на місце дискримінації. Відповідь Вапіано не забарилась. На сторінці з'явилось вибачення, яке викликало ще більшу хвилю обурення. Вчора Романа попросили покинути заклад. Наголошуємо, не викинули чи виштовхали. Сталася прикра помилка, за якою офіціант розцінив Романа як підозрілу особу. Ваше вибачення є ще однією формою паскудства. У ваш ресторан не піду ніколи. Цей запис більше схожий на виправдання, а не на вибачення. Вибачення замало. Чи офіціант надалі працюватиме в вашому закладі? То попросив піти чи виштовхав? І через що? Офіціант вже кілька днів не виходить на роботу. Натомість це питання ми задали директору закладу. Що він йому здався на людину, дивну людину, яка поводила не так, як усі, скажімо так. Та? І це проблема там нашого суспільства, що ми на людей, які поводять не так, як усі, реагуємо якось дивно, по-різному. З розмови з офіціантом він його не штовхав. Дивлячись на камеру, він йому поклав руку на спину і проводжував його до виходу. Відео із камер спостереження заклад надасть тільки з погодження й інших клієнтів, які перебували у приміщенні. А допоки дирекція намагається залагодити конфлікт, у Романа Володимир просить вибачення. Не тільки по телефону, не тільки в Фейсбуці, а прям. Роман без сумніву пробачає, не хоче конфліктів, а нам виливає душу. Це був чи не перший його похід в ресторан. Я, до речі, не хожу по ресторанам, бо я розумію, що я бридкий, брізкую. Я це розумію. Ну, мене пригласили на зустріч. Я, до речі, себе винувачу. До речі, це не я виклав в інтернет. Я не хочу жити. Я є тягарем суспільству. Переконуємось в словах Романа вдома у 23-річної Олі, яка також має ДЦП. Хоча дівчина нормально говорить і пересувається, її ніхто не бере на роботу. А ще спокою родині не дає сусідка. Неодноразово називала кривими, каліками і навіть гірше. Ходить, обзивається, то кричить такими словами, що вона противно слухати. Батько Олі втратив ногу і 2 роки практично не виходить з дому. Родина живе в маленькій кімнаті гуртожитку. Христина Шевченко, Вікторія Івацькевич, Віталій Чвак. Головні новини Львова.